Безкоштовні уроки англійської офлайн зорганізували у Вінницькій школі іноземних мов. Навчання проходять в ігровій формі. Сьогодні під час танцювального марафону відвідувачі вчать фрукти англійською. Анастасія Славінська каже, прийшла, аби покращити свій рівень англійської. Інколи не вистачає офлайн-зустрічі, тому що ми постійно сидимо вдома і інколи хочеться побути з друзями. Заняття офлайн організовують не вперше, розповідає працівник закладу Богдан Плахотнюк. Мета, по-перше, це зустрітися з дітьми в офлайн форматі. Ми давно не бачились. По-друге, звичайно ж, зарядити їх енергію на ціле літо. А кольори діти вивчають, розмальовуючи руки різними фарбами. What is your favorite color? Red. Діти на цих 2 години ожили, вони горіли очі, вони дуже хотіли цього, їм все подобалось, вони хотіли ще і ще. Вже навіть коли не було часу, ніхто не казав, що він втомився. Цього разу до заняття долучилося 16 дітей від 7 до 12 років. Майже половина з них – переселенці. Ольга Науменко приїхала з Харкова. У Вінниці разом з батьками живе 2 місяці. Каже, англійську в ігровій формі вивчає вперше. Мені подобається вивчати англійську мову у ігровій формі, але коли треба за книгами сидіти за столом, це дуже неприємно. Свою 8-річну доньку на заняття привів Павло Махницький. Каже, їхня родина з Лисичанська. У Вінниці живуть із березня. Ми ходимо, теж займаємось там додатково англійською. І оце вирішили тут погратися, скажімо так. Круто, що вони є. Поліна на малюнку з долонькою пише про свої мрії. Хочу собаку, куклу, лову, а головне, щоб була перемога. Такі безкоштовні уроки з англійської в школі іноземних мов будуть проводити впродовж всього літа. Також у закладі організовують онлайн-заняття 3 рази на тиждень. Наталя Колодій, Вадим Номчак. Новини на Суспільному. Вінниця.